завжди мріяла побачити підсніжники саме у лісі. Ця рослина занесена до Червоної книги України та квітне раз на рік. Ми приїхали до туристичної локації «Холодний Яр», тому що саме в цей період весною масово квітнуть первоцвіти. Приїжджають подивитись на це люди з багатьох областей. Про красу навколо подбала природа. А от про комфорт туристів поки ще ніхто. Отож, локація знаходиться у Черкаській області в Національному природному парку «Холодний Яр», ділянка якого охоплює до 7 тисяч гектар та має унікальне ландшафтне розташування. Густі лісові хащі серед просторої степової зони. Дістатися сюди було складно. Погана дорога плюс жодних вказівних знаків. Та ж сама ситуація і на території самого урочища. Аби знайти первоцвіти, ми зверталися до Google Карт. Втім, дорога щоразу приводила нас не туди. На поміч нам прийшов Богдан Легоняк, директор заповідника. У його супроводі ми сіли в автівки та поїхали нарешті до локації. На вході вже були вказівні знаки та безліч відвідувачів. Звісно, що про ці ділянки місцеві мешканці знали давно, думали, що це підсніжник білосніжний, звичайний, але так трапилося, що до нас потрапили науковці згодом, які дослідили, що це дуже рідкісний вид підсніжних складчастий, який в Україні вважається гірським видом і зростає тільки в горах Криму. Це єдина ділянка в Україні, можливо, в Європі, яка зростає на рівнинній території, практично у центрі України. Нам було дуже важко дивитися на початку 90-х років, коли його нищили. Багато людей зривало для продажу, і ми, звісно, вирішили його охороняти. Червона стрічка – зона обмеження. Туди ходити не можна. Рослини на території парку ростуть на площі понад 60 гектар. Це якщо скласти всі ділянки разом. При цьому щороку первоцвітів більше. З території, на якій дозволено відвідування, підсніжники пересаджені в інші місця. Як нам розповіли, в Україні росте три види підсніжників – звичайний, альвеза та складчастий. Тож чим саме унікальний останній, розповідає знавець. Ця квітка значно вища, більша за розміром. Листя широке, і якраз листя і відрізняється тим, що має, ось, зверніть увагу, на листочку є два таких ребра. І коли брати по боках отак листочок, його, він складається гармошкою. І за того він називається складчастий. На пелюстках, ось отут, є малюнки, такі зелені малюнки, і він відрізняється від тих малюнків, які є на інших рослинах. Вчені продовжують висувати власні припущення щодо походження рослини. Дехто з науковців висунув версію, що козаки воювали в Криму і викопали там і пересадили його у Холодний Яр, і вони тут себе непогано почувають. Але інші науковці провели дослідження, довели, що це наш споконвічний вид. І якраз та версія про те, що Холодний Яр є залишки старої гірської системи, вона і підтверджується. Заповідник відвідує щодня близько тисячі людей. Не завжди вони налаштовані на збереження червонокнижних рослин, тож квіти доводиться охороняти. Об'єкт під наглядом цілодобово. Волонтери тут задля збереження рослин і студенти Черкаського національного університету. Це взагалі традиція кожного року їздити весною захищати підсніжники, охороняти. Перше, що ми можемо зробити, запобігти витоптуванню території, де ростуть підсніжники, та зберегти якомога більшу кількість рослинок. На цій території нас всього 4 людини, але я думаю, цього недостатньо. Труднощі в тому полягають, що люди не розуміють, що кожен крок важливий, і якщо кожна людина буде навіть робити півкроку на забороненій території, то це може негативно вплинути на ріст підсніжника. За кожну зірвану або пошкоджену рослину стягується 49 гривень. А от за продаж чи придбання сума адмінпокарання сягає від 1700 і до майже 4 тисяч. За витоптування квітів штраф від 340 до 510. Тож треба дивитись уважно під ноги. Зірвавши приблизно 10 рослинок підсніжника, вам прийдеться викласти більше 5 тисяч гривень за шкоду за цих 10 рослин. Чому зривати не можна? Не можна через те, що ми псуємо рослину, зриваємо і квітку, і листя. Рослина повинна пройти повний цикл, і цибулина повинна отримати всю необхідну кількість поживних речовин.
Якщо цього не буде, цибулина не поділиться, не будуть створюватися клони і потихеньку це все відімре. Друга сторона, коли ми квітку зриваємо, не утвориться насінина, яка згодом впаде і проросте. Якщо брати з насінини та і з цибулини, то квітує рослинка тільки на 5-7 рік. Про цю місцину тутешні знають давно. Пан Анатолій – мисливець. Розповідає, що 20 років тому квіток було більше. Їх знищили відвідувачі. Приїхали подивитися, полюбуватися цими первоцвітами. Дійсно, що красиво, дійсно, що хорошо. Подихати свіжим повітрям. Раніше ми сюди приїжджали на полювання. Ну, непогано було. А буде заповідник, буде ще краще. А дізналися з інтернету. Ну, не зовсім сюди їхали, щоб іменно сюди. Ну, рішили вже, якщо тут, то вже рішили заїхати. Ні, ну, враження, звісно, супер, да. Просто не думала, що так стільки їх і багато так. Квітнути рослині залишилось недовго. Тож у вільні вихідні варто поспішити, аби побачити природну красу. Я думаю, що весна затяжна і квітнути він буде дуже довго. Почав квітувати практично з кінця січня місяця. Зараз це десь середина. Якщо стане тепліше, він скоріше відквітує, буде прохолодно так, як зараз, він буде довго квітувати. Протягом місяця ще це все можна буде побачити. Сам вхід безкоштовний. Втім, за 450 гривень екскурсоводи проведуть вам екскурс не лише до первоцвітів, а й по території всього заповіднику. На території парку можна пообідати у кафе, випити кави та придбати сувеніри. Тут є вбиральні та магазини. Це місце – чудовий варіант, аби активно відпочити та відчути аромат рідкісних рослин.